Раніше під час цвітіння сакури тут проводило час багато людей, як зранку, так і ввечері. Містяни любувалися квітучими деревами та робили селфі. Втім, цьогоріч діють карантинні обмеження. І любуватися цією красою можна тільки з відеозаписів. Отже, 9 канал надає саме таку можливість. На алеї сакур, що біля університету залізничного транспорту, ростуть дерева вишні дрібнопильчастої. Загалом у світі налічується 10 видів сакур. У Дніпрі росте щонайменше 4 з них. У нас в Дніпропетровську зустрічається, якщо не помиляюсь, я особисто бачив 4 види цих вишень, але люди говорили десь близько 5-6. Директор ботанічного саду ДНУ каже, український клімат японської вишні не дуже сприятливий. Сакурі необхідне більш вологе повітря, тому рослину схрещують з місцевою вишнею або черешнею. Тому її в наших умовах щеплять на інший вид. Це на черешню звичайну дичку, або ще іноді щеплять на могалепську вишню антипку. І зрідка щеплять останній час на спеціальний селективний підщепний гібрид гізелу. Їй потрібен клімат більш вологий, тому що це рослина родом з Японії, а там клімат більш океанічний, більш вологіший. Хоча вона там також квітує близько 2 неділь максимум, а в наших умовах в цьому році вийшло взагалі майже місяць. Дніпряни зізнаються, за період карантину вже скучили за прогулянками. Дехто за альтернативу має поїздки на дачу, але ж вони є не у всіх. Я на роботу ходжу, вдома собака є, а так більше нікуди. Навіть внучка перестала приїжджати. Так що скучаємо. Не скучив, у мене просто частний сектор огород є. То не за природою не соскучився. Скучили за природою. А ось як ви з цим боретесь на час карантину? Як ми? Ходимо в магазин по природі, дишимо воздухом через масочку. Дачу відвідуємо, збираємось зараз. Поїхати на дачу, на свіжий воздух, подишати. Цьогоріч квітування дерев на рідкість тривале. Через раннє потепління воно розпочалося ще в березні та закінчиться на початку травня. Тож якщо карантин закінчиться 11 травня, маєте шанс помилуватися квітом сакур особисто. А ні, то зберігайте собі це відео і насолоджуйтесь природою онлайн. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.